президент. Від ранку у Пісках бойовики вже вдруге пішли у наступ. Зараз на трасі навіть можливо відрізання наших позицій. Пішли танки. Вже троє є загиблих, як повідомляють бійці. Це питання від них. Чи буде надана підмога, чи не буде допущено оточення? І щодо Донецького аеропорту, незважаючи на те, що ми вже пішли, українська сторона, на досить принизливі умови ротації в Донецькому аеропорту під камерами Life News, все ж таки бойовики порушують, і це перемир'я, ви знаєте, воно одностороннє. І те, що ми маємо право відповідати, це не зберігає життя, тому що наші бійці просто спостерігають, як бойовики перегруповуються і як посилюють свої сили. Ми могли б діяти на випередження. Які плани щодо Донецького аеропорту? Що далі? Позиція перша. На час, коли я виїжджав на прес-конференцію, в мене не було інформації про загиблих. Зараз я доручу і до завершення прес-конференції я або спростую, або підтверджу цю інформацію. У нас на сьогоднішній день в Пісках достатньо артилерії і танків для того, щоб не допустити ні танкового, ні артилерійського прориву. Я вам це наголошую. І ні в якому разі я не наші кіборги оснащені найновішим противотанковим озброєнням. І я не маю жодного сумніву, що вони здатні, вони в координації з артилерією, з танками здатні себе захистити. Це перше. Друге, ще раз наголошую, жодного обмеження щодо вогню відповідь або припинення будь-яких операцій, які стверджують або свідчать про спробу оточення або спробу змінити поточний стан справ, буде абсолютно рішучий вогонь у відповідь. Тому моя позиція абсолютно прозора, що ми маємо забезпечити функціонування режиму припинення вогню. На території Донецького аеропорту і з того боку в місті Донецьк працюють представники ОБСЄ. Кожен постріл контролюється ОБСЄ і спільною клірінг-хаус, який має знаходити і вживати заходів по ліквідації тих, хто порушує режим припинення вогню, скажімо, забезпечення дотримання режиму припинення вогню і що ще? Позиція щодо забезпечення ротації і продовольством. Зараз розробляється операція, як це робити не через контрольовану територію. Вона буде реалізована найближчим часом. І, слухайте, є план, який може бути реалізований. План миру. Це припинення вогню, забезпечення сталого перемир'я і політичний діалог. Є план військовий. План військовий – це наступ. От на сьогоднішній день я не можу вам казати співвідношення сил української і російської армії там, але навіть якщо б у когось була думка щодо наступу, сил для наступу у нас на сьогоднішній день не вистачає. Я є Верховний Головнокомандувач. Я думаю, що я маю набагато більшу інформацію, ніж будь-які ваші друзі військових. Просто повірте мені, інформація по силах не є публічною, але нам дуже добре відомо кількість російських військовослужбовців, які там розташовані, техніка і озброєння, якою вони оснащені, кількість бойовиків, які там розташовані, місця їх розташування. І, не можна дуже легковажно до цього відноситися. Ціна, яка буде заплачена за можливу авантюру, буде дуже висока. Це бої в місті. Донецький аеропорт знаходиться на території міста. І кількість загиблих серед цивільних в 17 разів співвідношенню до кількості загиблих серед військових. Які командири зараз пропонують військові дії в місті Донецьку? Підійдете до мене, назвіть мені прізвище цього командира, я поспілкуюся з ним. Дякую. Я не бачив журналіста, яка задавала мені запитання про бою в Донецькому аеропорту. Дійсно, бій закінчився 10 хвилин тому, бойовики відійшли, атака відбита зусиллями наших військових. Нападало декілька десятків бойовиків. Донецький аеропорт
знаходиться під повним контролем, повним, так і буде. На жаль, інформація по 3 загиблих підтверджується. Бойовики втратили 14. Один бойовик захоплений в полон. Це правда. Але це війна. І Донецький аеропорт є символом мужності українських воїнів і ефективності дій української армії. Дякую.